Сьогодні останній день осені. Здається, такої золотосяйної в нас ще не було. Осінь 2022 зустріли під звуки сирен та вибухів, а проводжаємо з вимкненими вуличними ліхтарями та в темних домівках. Та цьогорічна осінь була лагідною, оберігала нас від злив та заморозків, до останнього дарувала тепло в цей нелегкий час. Чим запам'яталась цьогорічна осінь дніпрянам, послухаємо наших народних експертів. Тривогою, але й красою. І ось я вийшла попрощатися з осінню сьогодні. Ремонт вдома йде. От це запам'яталося. Я ніяк не можу закінчити, тому що світ виключаю. Війною, більш нічим таким хорошим. У нас як би ні весни не було, ні літа, ні осені. В общем, наше время – це як-то… Переселенцы, мы оно как не замечаем этого всего. Надію запам'яталась, вообще є добре, надію запам'яталась на те, що скоро ми переможемо і вже настане мир і вже стабілізується наше життя. Осінь була тепла, слава Богу. Вот. Навіть як вимикали електрику, тепла не було, то дякувати Богу, добре, що була тепла осінь, і ми не позмерзали, не похворіли. Підсилились обстріли. Дуже спав натиск евакуації. Да? Був дуже щільний потік людей влітку, особливо в липні, і в серпні-вересні вже стало набагато менше людей, не дивлячись на наближаючись холоди. Хоча не завжди є час звернути на це увагу, тому що у всіх багато роботи, багато хто ще займається волонтерською діяльністю. І ще доводиться шукати місце, де попрацювати, коли немає світла. Але все одно це так класно, що у нас є можливість побачити цю чудову осінь. Взривами, сиренами запам'яталася, к сожалению. Нічого, ми будемо держатися. Ми нікуди не дінемося. Будемо стояти до останнього. Війною, к сожалению. А що хорошого? Одне очікування победы. Вона як була напруженою, але ми все рівно якось настроєні так позитивно. І стараємося жити як сьогоднішнім днем і планувати собі і майбутнє. Хороша погода. Дуже великі перебої з критичною нашою інфраструктурою. Мобільний зв'язок, інтернет, світло, вода. От. А взагалі-то осінь дуже прекрасна. У природи немає поганої погоди. Гуляли з дітками тут. Муж повернувся з командування. Та ну і взагалі все буде Україна. Тримаємось.